Камера, мотор. На Херсонщині тривають зйомки нового фільму. Редакція під керівництвом режисера Романа Бондарчука. Знімальний майданчик розкинувся прямо у херсонських лісах, поряд із селом Козачі Лагері. Адже головна сюжетна лінія розпочинається саме тут. 3, 2, 1, почали. Головний герой Юрій, молодий співробітник музею, вирушає в експедицію і стає свідком підпалу лісу. Він приносить фото підпалювачів до редакції місцевої газети та за збігом обставин лишається у ній працювати, відкриваючи для себе новий світ правди. Роль Юрія грає не професійний актор, а справжній журналіст Дмитро Багненко. Я більше 3 років працюю за спеціальністю. Зараз у мене перерва для роботи над цим проєктом. Я також займався темою знищення херсонських лісів у Голоприснинському районі. Тому тут є трохи так переклички з моєю реальною роботою. Вперше у ролі акторки ще одна героїня фільму – Жанна за професією режисер. За її участі на екрани вийшла не одна українська стрічка. Сьогодні ж вона сама у кадрі. Роман, режисер, він побачив в мені людину, яка схожа на персонажа, якого він написав, журналістку. Я за освітою журналістка, я також можу спокійно назвати себе феміністкою. І взагалі всі речі, про які говорить Лера, моя героїня у фільмі, я їх підтримую абсолютно. Це вже друга ігрова стрічка режисера Романа Бондарчука, яку знімають на Херсонщині. Попередній фільм «Вулкан» був знятий у Бориславському районі. За нього режисера нагородили Шевченківською премією 3 роки тому. Я працював в редакції ще до вступу в інститут і в кількох редакціях. І мені знайомо це життя і якийсь гумор, і те, з чого ці матеріали складаються, як вони робляться. І хотілося зафіксувати у фільмі весь цей фольклор і зробити щось, може, трохи глибше, ніж просто набір кумедних історій. З самого початку фільм підтримав Український культурний фонд кошти на девелопмент, на розвиток проєкту. Пізніше фільм підтримувала Держкіно України, а також, оскільки наш фільм є копродукцією з Німеччиною, німецький фонд, і ми отримали підтримку Єврімаш. За словами режисера фільму Романа Бондарчука, якщо у 2000-х роках знімали 2 кінострічки на рік, то починаючи із 2014 року на широкі екрани щороку виходять десятки фільмів вітчизняного виробництва. А це свідчить про стрімкий розвиток українського кіно. Зараз ми бачимо фільми, які були запущені там кілька років тому. І це такий ефект накопичення, тому що все-таки людина, коли займається цією професією щодня, вона значно ефективніша і продуктивніша, ніж коли людина знімає раз на 10 років. І дуже важливо, щоб цей процес не переривався. Що ж до фільму «Редакція», то процес зйомок триватиме приблизно до жовтня, а побачити фільм на широких екранах можна буде у 2023 році.